Парімач. Заряджений перемагати. Самовіддача в пацанів сьогодні зіграла велику роль. Вони старалися у другому таймі. В першому таймі допустилися помилки, воротар допустився помилки, але нічого. В другому таймі хлопці зробили висновки правильні, деякі корективи внесли. І в другому таймі воно все нам вийшло. Могли більше забивати, але нічого страшного. В другому таймі показали характер, що хлопці, що ми можемо перемогти. Тут тиснули, не забивали. Так думаю, фар трошки нам пофартило в кінці.